Справжній «Сокіл» – новий побратим у військових 28-ї бригади, де служать хлопці з Кіровоградщини. Птах вже отримав ім'я. Наша 28-ма бригада виділяється, пасіка є, собачки, котики є. Тепер у нашого Вадіка, земляка з компанівки, з'явився «Байрактар». Це «Сокіл» у нього. Знайшов пернатого друга військовий з компаніївки. Поїхав до хлопців повіз продукти, а вони його вечором саме знайшли больного. В нього глазик больний. Тепер хлопці опікуються «Байрактаром», лікують хворе око, а «Сокіл» пильнує за безпекою захисників. Отак кіровоградські монстри воюють з біологічним оружием. «Байрактар». Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.